З вами працює зараз Роман Кривець, і з нами вже на зв'язку Павло Кириленко, голова військової адміністрації Донеччини. Пане Павле, слава Україні! Героям слава! Дякую дуже, що доєдналися, і розумію, в яких зараз важких часах ми з вами працюємо, і у вас вони особливо важкі. Розкажіть, будь ласка, які зараз найгарячіші точки Донецької області? Ну і загалом, що відбувається реально, тому що ми бачимо, що у вас зараз ситуація надзвичайно напружена. Гаряче по всій лінії фронту, але особливо відмітив би Авдіївку, Авдіївський напрямок, там де військові адміністрації функціонують, Авдіївська, Очеретинська. Ворог вкотре намагався прорвати оборону наших захисників Збройних сил. Декілька спроб було протягом минулої доби. Вночі атаки відбиті і ворог відкинутий на свої попередні позиції. Йому зайти до міста не вдалося, і також не вдалося реалізувати свій план по контролю над трасою Донецьк-Костянтинівка, де він тактично і стратегічно має свої наміри, щоб закрити ці міста і також рухатись у напрямку центру області. Звичайно ж, місто Лиман. Лиман під постійними ворожими обстрілами. Бойові дії йдуть на території міста. Позиції Збройних сил України і тих підрозділів, які безпосередньо здійснюють захист Лиманської громади, Лиманського напрямку, тримаються, незважаючи на те, що змушені були також передислоковуватись і перегруповуватись у зв'язку з тим, що така чисельність обстрілів і навіть чисельність живої сили, нам не звикати їх нищити, але до того, як вони йдуть у наступ живою силою, цьому передують самі такі тотальні обстріли з важкої артилерії, з реактивних систем залпового вогню, де вони буквально стирають з лиця землі всі населені пункти, на які вони наступають. Тому позиції тримаємо, розуміємо, які рубежі підготовлені подальші для перегрупування і укріплених позицій у разі просування ворогом, а просування по їх же тактиці. Тобто стирають все, де неможливо закріпитися взагалі і утримувати позиції, і переходять інші. Тому ми свої позиції обладнуємо Збройні сили. Я чому кажу ми, тому що спільно все це робиться, і саме оборонні рубежі обладнуємо таким чином, щоб вже артилерія не могла завадити, знищуючи ті укріплення у вигляді будинків, споруд, цивільної інфраструктури населених пунктів. Як ви взагалі, ми просто коли з вами останнього разу розмовляли, ви говорили про складність евакуації людей, тому що люди не особливо хочуть виїжджати, особливо якщо ми говоримо про старших людей. І ми зараз бачимо, що йде таке дуже серйозне загострення з усіх боків. Чи вдається вам зараз евакуйовувати людей, чи вдається вам їх вмовляти? І що відбувається із людьми? Люди дійсно мають таке низьке доволі бажання, рівень евакуюватися, коли вже починаються тотальні обстріли, то і з Лімана, з того ж люди, звичайно, коли на кону вже життя, і вони про своє господарство, про свої домівки, тому що Лиманська громада в більшості приватний сектор, вони вже лишають, тому що розуміють, це не те, що там небезпечно, а це величезна загроза для їх життів. І, на жаль, велика кількість цивільного населення гине саме щодня під такими обстрілами. Люди виїжджають. І особисто
Я дуже часто відвідую ті пункти, де людей вивозять. Це поблизу Лиманської громади, коли бачу, що люди з тими речами, якими виїжджають, тобто те, що встигають з собою взяти і в подальшому вже рухаються по відпрацьованим маршрутам. Тобто я кажу про те, що евакуація відбувається щодня, і щодня мені звітують очільники військових адміністрацій, скільки людей вдається евакуювати і який маршрут руху. Я сьогодні проводив чергову нараду з цього питання і вже поставив, щоб ми бачили динаміку, тому що навіть бачимо, на жаль, динаміку, де люди повертаються у міста, де відносно тихо або не так часто можуть траплятись обстріли, люди повертаються. І тому зараз знову ж будемо ще більш активніше, хоча насправді куди більше, які ще заклики необхідно робити, але будемо додатково працювати. Я ще додатково буду закликати людей, незважаючи на кількість незадоволених, які кажуть, а куди виїжджати, яким чином, з наших домівок, ми тут звикли і так далі. Але я кажу, тут це війна. Тут основне і вже досить стільки доказів і доведено самим ворогом, що він не зупиниться не перед ким, ні перед чим, для того, щоб досягати своїх цілей, і місцеве населення, цивільна інфраструктура для нього взагалі не є якоюсь перепоною для того, щоб проходити їх, стираючи з лиця землі і разом з людьми. Тому евакуаційні заходи продовжуються, і з людьми проводимо і будемо проводити роз'яснювальну роботу в подальшому. А є такі випадки, що люди, ну прям кажуть, ні, я тут умру, я не буду виїжджати. Є такі випадки, де люди лишаються, де люди потім, коли можуть заходити там ілі ворожі війська, чи там тимчасово перебувають, люди виходять, дають різні коментарі і так далі. Я до цього, знаєте, відношусь, я виконую свою функцію, свій обов'язок. Я давав присягу, люблю і вірю в нашу батьківщину, в нашу рідну Україну і в наші Збройні Сили. Тому ми робимо своє діло і будемо його робити до нашої перемоги. Краматорськ, от сьогодні в ніч з 24 на 25 там були авіаудари. Розкажіть, чи є загиблі? Що було? Ну і взагалі, я так розумію, що авіаудари – це вже така деяка, ну, можна сказати, вибачте за такий, ну, що я так говорю, ну, що це вже така певна буденність в Донецькій області, що авіаудари там регулярні. На жаль, да, і авіаудари, і артилерійські обстріли, але якщо брати по Краматорську, тобто тенденція і дії ворога зрозумілі. Де дістає артилерія, де дістає РСЗО, там вони її використовують. В незалежності там Збройні сили, позиції Збройних сил, подступи до міста, вони використовують по місту, по інфраструктурі. Де не дістає арта, де не можуть вони її використовувати, використовують ракети і авіаудари, тобто ракети повітря-земля або авіаційні бомби. Тому, ну, так воно і є. Це те, що ви сказали, воно дійсно фактично і є. Для них, для нас це вже стало таким, не те, що ми звикли до цього, а ми готові, що в будь-якому населеному пункті, в незалежності від його розміру, від кількості населення проживаючого, яка інфраструктура, ракетний удар, авіаційний удар і артилерія може бути використана по будь-якій точці в Донецькій області, і немає жодного населеного пункту, який не був би обстріляний. І в даному випадку, як і у Краматорську, вночі там сьогодні доповідь зробили, тому що така ніч, як всі попередні, неспокійна. Сьогодні вже інформацію збираю, коли роблю доповідь керівництву держави в офіс президента. Дивлюсь по Краматорську. Відразу інформацію зібрали. Там
У 2.20, 5.30 були прильоти чергові без жертв, дякуючи Богу і розуміючи взагалі, куди вони гатили. Це такі населені пункти, які входять до Краматорської громади, належні населені пункти, сільська місцевість. І подивились, там багатоповерхівка зруйнована, недобудова, стара багатоповерхівка зруйнована. Навіть якихось натяків на об'єкти, що там або збройні сили могли б розташовані бути, або якісь стратегічні цілі, взагалі навіть натяків не було і немає. Я не розумію взагалі, чим користується ворог, хоча я відверто можу сказати, що такі потрапляння – це виключно коригувальники вогню, ця інформація надається зсередини, і спецслужби постійно працюють доволі ефективно, але я казав про це, що на Донеччині, на жаль, кількість таких людей набагато більше, яка може коригувати цей вогонь, і їх виявляють і затримують з доволі частою періодичністю. А хто ці коригувальники, до речі, це місцеве населення, чи все-таки їх якось з ДНР привозять, перекидають до вас? Здебільшого це населення місцеве, яке орієнтується в місцевості і розуміє, що, як, де розташовано, і коригує цей вогонь ворожий. І деякі з них, які відпрацьовані органами досудового розслідування, і від них отримані покази необхідні, їх навіть в мережі, я думаю, ви багато мали нагоду бачити. Тобто це якісь маргінали, по суті, правильно? Тобто, які... Там, так, саме так. І там логіці піддавати, якщо людина проживала, бачила, як розвивалась Донеччина, Україна в цілому, Донеччина зокрема, і робити таке, ну, в мене здоровому згоду це дуже складно. Взагалі, до речі, тактика війни змінилася в росіян за останні там тижні, місяць? Вони якось по-іншому почали діяти? Чи все-таки вони як стріляли за такою ж логікою, так і стріляють? Чи все-таки от щось змінилося в самій механіці, так? Ну, змінилося. Стали більш обачні, обережні. Є у них економія ракет, за бомби авіаційні, не скажу, їх дуже багато там із часів ще Другої світової війни, це факт, але саме по ракетам вони, хоч і зачасту як потрапляють в які об'єкти, не розумієш взагалі, куди вони намагались бити, але тут також я не забуваю про те, що я коментував, і аналізуючи всю ситуацію, також кажу, що для них одним з ключових факторів є це паніка. Паніка серед населення, що йдуть ракетні удари, і куди б ракета не летіла, вони показують, що вони гатять по будь-яким частинам міста, від сільської місцевості до центру міста, там 200-тисячне до 24 лютого місто Краматорськ, і показуючи те, демонструючи те, що можуть гатити по будь-якій частині міста. Тому більш обачні, обережні, вже розуміють вони дійсно фаховість і вишкіл Збройних сил. Я без будь-яких там кажу там для того, щоб зайво там, знаєте, демонструвати. Я кажу реальні речі. Вони розуміють, що в бойовому зіткненні, в прямому бойовому зіткненні дуже важко навіть спецпідрозділам Збройних сил Російської Федерації. Я не кажу за фейкові ДНР, там, де гарматне м'ясо використовують, але їм дуже важко вступати в бій, тому тактика застосування артилерії РСЗО, вона не припиняється і вона в них більш розвивається ще. Тільки після цього йдуть до атаки.
І останнє таке питання велике, яке я хочу вам поставити, це Маріуполь. Тому що коли азовці вийшли з Азовсталі, ми почали менше говорити про Маріуполь. Що там зараз відбувається? Почали менше, цьому є причини. Всі працюємо і в першу чергу президент України, всі зусилля із щодня докладаються, але в такому непублічному режимі, але в кропіткій праці для того, щоб наші захисники, ті герої, які саме взагалі вони змінили хід наступальної операції по півдню області, вони змінили кардинально. Причому змінили так, що це взагалі вплинуло на той масштаб і масштаб зі всіх боків, які планувались ворогом по Донеччині. Тому головне це їх повернути і над цим працюють. Що стосується самого Маріуполя, то ворог, яку б фейкову пропаганду він розгортав, не казав там, що будуть там діти підуть до школ, до шкіл, підуть у вересні місяці, будуть функціонувати там і будуть подані електроенергія, водопостачання, зв'язок. Ну, максимум вони можуть там зв'язок розгорнути, найпростіше там вежі свої поставити або радіолокаційні станції вони наведуть. Це одне. Але коли був факт постачання спроби дати воду у Маріуполь, вони навіть настільки безглуздо не зрозуміли, що не просто зруйноване місто, те, що ми бачимо візуально на поверхні, зруйновані комунікації, зруйновані КНС, каналізаційно-насосні станції. Коли була подана вода, місто і всі комунікації просто пішли нагору, води, які повинні йти, водопровідна вода, яка подавалась до багатоквартирних будинків, вся була по вулицях, ми розуміємо, скільки багато поховано людей у подвір'ях будинків, на вулицях. І все це змішалося, в тому числі і з каналізацією, і ще це ще раз підтвердило, що та загроза екологічній катастрофі, яка є, вона має не те, що місто, а місце, вона реальна, і якщо взагалі за якихось заходів вони вжити просто не в змозі. Я ні в якому разі не злорадствую тут, я кажу факт, те, що зруйновано і на поверхні, і всередині. І все той та кропітка праця, яка застосовувалась і здійснювалась по відновленню мереж водопровідно-каналізаційних у місті Маріуполі, це відбувалось роками для того, щоб їх відновити, це зруйновано вщент. І відновити може тільки держава Україна. Я в цьому не впевнений, я як людина, яка безпосередньо мала до цього відношення. Пане Павле, я вам дуже дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Бережіть себе, будь ласка, і слава Україні! Все, сподіваємось, буде добре. Дуже Дуже дякую. Дякую дуже нашим слухачам і глядачам за цей ефір. Бережіть себе, будь ласка, і ми обов'язково переможемо. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.